Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні українці, я хочу поінформувати вас про роботу, яку проводять ваші достойні представники, депутати фракції Радикальної партії в парламенті. Сьогодні з самого ранку ми в повному складі, наша фракція була в судовому засіданні, чергове судове засідання окружного адміністративного суду міста Києва, де майже півроку суд, всупереч вимогам закону, намагається розглянути наш позов про скасування рішення уряду і Національної комісії з питань регулювання ринку комунальних послуг про підвищення тарифів і про встановлення драконівських цін на газ. Закон передбачає місячний термін на розгляд нашої справи. Суд півроку її розглядає. Чому? Під різними приводами вони просто бояться приймати рішення і затягують розгляд суду представники Мін'юсту, Кабінету міністрів, Нафтогазу і інших уповноважених органів. Якщо у вас є позиція, якщо тарифи обґрунтовані, якщо ви правильно з людей берете гроші, а не грабуєте їх, то чому ви не можете півроку це довести? Тому я вимагаю від суду негайно припинити тяганину, негайно відповідно до вимог законодавства розглянути наш позов, задовольнити його і допомогти нам припинити грабіж українців, який проводить нинішня влада. Після того, коли цей позов буде задоволено, наступний етап – це перерахунок тарифів. І всі кошти, які були сплачені, мають українцям бути повернуті. Оце політика Радикальної партії. Ми не дамо грабувати людей, а всі гроші, які у вас украли, ми зробимо все, щоб їх вернуть. Наступне. Наша вимога до уряду залишається незмінна. Зараз люди отримали шок платіжки, переважна більшість українців не можуть їх платити, тому що виявилося блефом обіцянки уряду компенсувати українцям вартість підвищених тарифів. Знову бачимо підтвердження відомої української приказки «Обіцянка цяцянка, дураку радість». Фракція Радикальної партії, наша потужна політична сила, не дозволить ні президенту, ні уряду, ні поріділій парламентській більшості тримати українців за дураків. Тому ми вимагаємо від уряду повернути соціальну норму споживання газу 1200 кубів в опалювальний сезон і збільшити її вдвічі, тому що за 1200 кубів у селі собачу будку не обігрієш. Я вже не кажу за одиноких пенсіонерів, які сидять самі у квартирах. Я сподіваюся, що ці вимоги наші будуть виконані. Якщо ні, чекайте рішучих вимог від громадян. Наступне. Позавчора польський парламент за ініціативою президента Польщі знизив пенсійний вік для жінок. Поляки своїм пенсіонерам вік знижують, а наш президент, дай йому Бог здоров'я, але він заветував наш закон про те, щоб українські жінки в 55 років мали виходити на пенсію. Ми вважаємо, що президент Порошенко вчинив величезну помилку, якщо не сказати більше злочин проти українських жінок, позбавивши їх можливості виходити на пенсію. Тому я вимагаю від голови парламенту невідкладно внести до зали закон і подолати вето президента і дати можливість українським жінкам у 55 років виходити на пенсію. Ще один наш закон – безплатні ліки для пенсіонерів. Сотні тисяч українців помирають, тому що не можуть вчасно отримати ліків і медичної допомоги. Ми знаємо, як врятувати життя українців. Чому вони не можуть купувати ліки? Тому що ці ліки в 5-10 разів дорожчі, аніж у сусідніх країнах. Тому ми вимагаємо від уряду, від влади забезпечити пенсіонерів щомісяця безплатними ліками. Від тиску, від головної болі, від діабету, від простудних захворювань, для того, щоб врятувати життя сотень тисяч українців, щоб люди, в яких є тиск, в яких є болить серце, щоб вони могли вчасно прийняти таблетку, зробити укола, і щоб радували своїх дітей і онуків, а не помирали достроково. Я вимагаю від парламентської більшості, від уряду і президента підтримати наш закон і забезпечити наших пенсіонерів безплатними ліками. Третє, на що я хотів би звернути увагу.
Цього тижня парламент майже 300 голосів під оплески проголосували закон, який компенсує втрати вкладникам банку «Михайлівський». Ціна питання – 1 200 000 000 гривень. Ви аплодуєте, що ви проголосували. У мене тільки питання, а хто за це буде платити? І хто за це буде відповідати? 1 200 000 000 гривень з бюджету треба віддати за те, що Гонтарева знищила банк, за те, що розграбували ці банки, 80 банків знищили, із державного бюджету через фонд гарантування вкладів. Лише в цьому році майже 100 мільярдів гривень було заплачено за знищені банки. Чому? Тому що президент покриває політику Гонтаревої. Тому що Ворушилін, голова фонду гарантування вкладів, Гонтарева, вони всі спільно в корупційній зв'язці. Банки грохнули, майно юридичних осіб пограбували, а приватним особам сплачують з державного бюджету. Тобто за корупцію влади платять українці. Я з цієї високої трибуни звертаюсь до президента Порошенка з вимогою невідкладно внести сюди подання на звільнення Гонтарева з посади голови Національного банку і притягнути її до відповідальності за розкрадання мільярдних бюджетних коштів. Дякую. Запрошую до слова народного